Ми раді всіх вітати на 8-му семінарі, присвяченому комп'ютерному моделюванню навчання. Для привітального слова я запрошую Сергія Олексійовича Семерякова, що знаходиться поруч зі мною. Будь ласка, Сергій Олексійович, вам слово. Дякую, Андрію Миколаївичу. Я знаходжусь і поруч зі мною, і поруч із собою, і гадаю, поруч із вами. Дуже хотілося із вами усіма побачитися саме там, де було заплановано, у нашому великому Каразінському університеті. Але, на жаль, цього року наші заходи проходять саме у такий спосіб. Зараз у нас присутні 20 учасників, частина з них є доповідачами, і серед них ви бачите нашого вельмишановного технічного адміністратора, який позначений тут як ICTERI 2. Саме до нього ми будемо звертатися для того, щоб розпочати для кожної із доповідей відповідну частину. Нагадую, ми працюємо за програмою. Регламент 20 хвилин включає відео-презентацію та сеанс питання-відповіді. Звичайно, ми можемо трохи відходити від програми, ось як зараз це ми робимо. Проте сподіваємося, що будемо у середньому не дуже запізнюватися і вкладатися у відповідний часовий ліміт. Запитання наші шановні організатори запрошують задавати у чаті. Це можна робити протягом того, як йде відеопрезентація, під час сесії запитання та відповіді тощо. Якщо вдасться задати запитання у першій частині під час відеопрезентації, то тоді наші шановні доповідачі матимуть відповідну можливість час підготуватися. Для відповіді на запитання ви вільно можете включати режим демонстрації вашого екрану. Для того, щоб проілюструвати окремі складові за вашими презентаціями тощо. Наш технічний адміністратор запрошує для кращої роботи вимикати камери та мікрофони усіх, крім доповідача, під час доповіді. От зараз я спробую і сам зменшити навантаження на канал з власного ноутбука. І запрошую усіх інших, крім нашої команди з Житомирської політехніки. Тетяна Анатоліївна Вакаліук, Дмитро Сергійович Антонюк, Ольга Володимирівна Коротун, Іріна Сергійовна Мантій і так далі. Запрошується до доповіді Using DMD Tycoon to create professional soft competencies for future engineering programs. Будь ласка, вельмишановний технічний адміністратор, запрошую вас до запуску відповідної відеопрезентації. І дозвольте, колеги, мені нагадати, що все ж таки нам краще вимкнути камери всім, крім доповідача. І зараз ми теж покажемо в цьому гарний приклад. Доброго дня, шановні присутні! Дозвольте представити вашій увазі дослідження на тему використання GMD Tycoon для формування професійних м'яких компетентностей майбутніх інженерів-програмістів. Автори статті – Тетяна Вакалюк, Валерій Кончедайло, Дмитро Антонюк, Ольга Коротун, Сергій Семеріков та Ірина Мінтій. Упродовж останніх кількох років на ринку праці спостерігається зростання попиту на високомотивованих та висококваліфікованих інженерів-програмістів. Одним із важливих напрямків розвитку інформатизації освіти є новітні комп'ютерні технології, в яких є помітні переваги – це доступність та зворотній зв'язок, які зумовили необхідність їх застосування в різних галузях людської діяльності, насамперед тих, що пов'язані з освітою та професійною підготовкою. Метою даного дослідження було показати можливості використання ігрового симулятора GameD Tycoon для формування професійних м'яких компетентностей майбутніх інженерів-програмістів.
У даному дослідженні під ігровими симуляторами будемо розуміти інтерактивні програми, що повністю або частково моделюють певні реальні процеси або системи, які захоплюють та мотивують студентів за допомогою веселого, цікавого ігрового досвіду, де студенти можуть виконувати різні ролі в різноманітних реалістичних обставинах та використовуються в освітньому процесі, коли реальна практика неможлива або недоступна. Як наслідок, у даному дослідженні терміном «ігрова симуляція» визначається робота відповідного ігрового симулятора, тобто повне або часткове моделювання відповідних реальних процесів або систем. Також відмітимо, що у даному дослідженні під професійними м'якими компетентностями будемо розуміти комплекс неспеціалізованих компетентностей, що так чи інакше стосуються розв'язання проблем, взаємодії між людьми та відповідають за успішну участь у робочому процесі, високу продуктивність і, на відміну від спеціалізованих компетентностей, не пов'язані з конкретною сферою, контролем обладнання чи технічною майстерністю. Game Day в Tycoon – це ігровий симулятор, що симулює діяльність та процес управління компанією із розробки ігор. У даному симуляторі студенти беруть на себе роль власника та менеджера власної компанії з розробки ігрового програмного забезпечення. На початку ігрової симуляції студенти є незалежними розробниками програмного забезпечення, що працюють самі на себе. У міру того, як класна студія розробки стає успішнішою, з'являється все більше можливостей для розширення бізнесу вже разом із декількома співробітниками та на більш великі. Студенти починають із розробки простих ігор для різних платформ у віртуальному гаражі, як показано на слайді. У мірі того, як ігри стають прибутковими, гравці переходять у новий офіс та можуть найматися і навчати співробітників, а також зосереджуватись на дослідженнях, обирати проекти та укладати контракти. Використання ігрового симулятора варто викладачу включати до навчальної програми в обсязі мінімум 10% від підсумкової оцінки за предмет. Мета залучення даного ігрового симулятора полягає в тому, щоб доповнити досвід групової роботи, який студенти вже здобули у процесі навчання та розробки свого групового проекту. І в такий спосіб дати кожному майбутньому інженеру-програмісту можливість очолити команду розробки та керування проектами розробки програмного забезпечення. Студентам варто проходити ігрову симуляцію протягом 4 тижнів і кожен тиждень обмірковувати набутий досвід і обговорювати його з викладачем та іншими студентами. Ігровий симулятор пропонує багато базових елементів управління проектами. Під час ігрової симуляції студенти можуть пройти 3 основні етапи розвитку компанії, а саме етап гаража, етап управління командою та етап світового панування. На цих 3 етапах студенти мають справу з 3 відповідними галузями управління проектами. Це процес розробки якісних інноваційних ігрових додатків, процес наймання, навчання та управління всередині команди розробників, налагодження і підтримка належних процесів маркетингу, продажів та інноваційних досліджень. Наприклад, етап у гаражі вимагає від студентів зосередження на створенні високоякісних ігор для популярних ігрових платформ. На цьому етапі акцент роблять на постійному випуску високоякісних ігрових ігор, а це вимагає від студентів постійного вирішення проблем, розвитку і тестування ігрових проєктів, а також зосередження уваги на останніх новинках галузі для виявлення тенденцій індустрії та ринку. На етапі управління командою проєкту, що зростає, студентам доведеться пройти цикли наймання, звільнення персоналу, навчання і управління командою розробки ПЗ. Високо обізнаність щодо компетентностей найманих працівників буде необхідна студентам для оптимізації часу розробки ігрових проєктів належної якості. Нарешті, етап світового опанування вимагає своєчасного і продуманого управління усіма аспектами проєкту, такими як розробка, налагодження, тестування програмного забезпечення, наймання працівників, присутність на галузевих конференціях, відношення з користувачами та фанатами, а також маркетинг. Головні завдання студентів на даному етапі варіюються від управління великою командою розробки ПЗ до оптимізації собівартості та вибору правильного напрямку просування створюваних ігрових проєктів, як показано на слайді. Важливою є також наявність етичної складової процесу ведення бізнесу. До гравців можуть звертатися сумнівні суб'єкти, які пропонують свої послуги для розпалювання саботажу в компаніях-конкурентах. Або пропонується промислове шпигунство для отримання додаткової вигоди. Наприклад, на сайті показано пропозицію саботажу. Також цікава особливості ігрової симуляції те, що компанія може отримати кредити від банків, які розроблені, якщо розроблені ігрові проекти не виявилися успішними. Якщо ж компанія не може повернути отриману суму протягом певного періоду часу, тоді вона оголошується банкрутом і ігрова симуляція закінчується. Опишемо деякі особливості даного ігрового симулятора. Кожен проєкт у даному ігровому симуляторі починається з того, що студенти планують розробку нової гри. Вони задають тему, жанру та платформу гри, а також додають низку технологій, що будуть використовуватися при розробці відповідної гри.
коли починається розробка проекту, учасникам необхідно встановити певні пріоритети для розробки гри, виділяючи відповідний відсоток робочого часу та розподіливши наявні ресурси між розробкою ігрового процесу, ігрового ядра, також ігрового сюжету. На даному етапі вибір, що здійснюють студенти та його успішність, залежить від поєднання жанру та теми гри, вже обраних раніше. Важливо, щоб гравці експериментували для того, щоб дізнатися та зрозуміти, які саме комбінації будуть більш вигідними та які приведуть до успіху проекту. Якщо в компанії вже є декілька співробітників, тоді в процесі розробки гри вони можуть бути закріплені за створенням різних її частин. І що важливо, її особливості та компетентності визначатимуть, наскільки ефективно вони виконують поставлені завдання. Процес розробки проекту ілюструється графічно невеликими сферами, що з'являються поряд із співробітниками та вказують рівні двох основних складових гри, її дизайн та технології. У міру прогресування розробки проекту ці два індикатори вказують студентам, наскільки добре відбувається процес розробки гри. Використовуючи ці індикатори, гравці знають, наскільки добре вони проходять ігрову симуляцію, як наслідок можуть кинути собі виклик працювати ще краще та приймати ефективніші рішення при розробці наступних проєктів. Студенти можуть обирати, ігрові проєкти будуть випущені з помилками, чи варто перенести дату випуску гри та інвестувати більше часу в їх виправлення. Коли проєкт готовий до випуску, на ньому генерується низка рецензій, а також загальні зауваження про гру. Попередні експерименти гравця навколо жанру і теми гри можуть бути відзначені такими зауваженнями або відгуками. Це спонукає студентів повторити спробу, якщо обрані комбінації та прийняті рішення були неоптимальними, або досягти ще кращих результатів, якщо проект все ж таки був успішним. Успішне прогресування в ігровій симуляції дозволить студентам обирати не лише типові проекти, але й розблоковувати нові об'єкти в ігровому симуляторі. Як, наприклад, маркетинговим відділенням відкривати інноваційні дослідницькі лабораторії і обирати проекти, що змінюють індустрію. Це додає учасникам почуття задоволення певного досягнення, а також дозволяє поступово розблоковувати нові підходи, що дозволяють експериментувати з новими інструментами та функціями. При проходженні ігрових симуляцій в Game Dev Tycoon у студентів формуються професійні компетентності, які зображені на слайді. Розглянемо деякі з них. Здатність до роботи в команді. У процесі ігрової симуляції студентам необхідно працювати разом зі своїми співробітниками для досягнення спільних поставлених цілей. Студентам необхідно брати активну участь у командних змаганнях та залучати до роботи інших членів команди. В час ігрової симуляції студентам необхідно враховувати відгуки колег, що з'являються в репліках бульбашках, та брати до уваги їх пропозиції для досягнення спільних цілей. Здатність до вирішення проблем. У процесі ігрових симуляцій студентам досить часто доводиться стикатися із проблемами, що виникають під час розробки ПЗ, визначати варіанти їх вирішення, оцінювати сильні і слабкі сторони кожного з варіантів та приймати рішення на основі власних умінь, навичок та досвіду. Здатність до прийняття рішень. Для успішного проходження завдань в ігровому симуляторі студентам необхідно враховувати витрати, виводи, ризики та шанси на успіх у процесі прийняття рішень, робити логічні висновки з врахуванням фактів в умовах складних та неоднозначних ситуацій, а також приймати обґрунтовані, своєчасні, ефективні рішення, беручи до уваги лише необхідні дані. Здатність до підтримки міжособистісних відносин. У процесі проходження ігрових симуляцій студенти постійно стикаються з необхідністю підтримувати позитивні взаємини з іншими людьми. Також важливим аспектом є те, що студентам постійно демонструються приклади конструктивного обговорення проблем, варіанти професійного реагування на певні ситуації, приклади професійної комунікації зі співробітниками та замовниками. Здатність до прояву професійної чесності та етики. У процесі ігрової симуляції до студентів можуть звертатися сумнівні суб'єкти галузі. Так, студентам спеціально пропонується подумати про аспекти етичного вибору. Також під час ігрової симуляції студентам необхідно займатися вирішенням питань піратства. Для успішного проходження ігрової симуляції студентам необхідно проявляти вихованість і сприяти підтриманню бажаної поведінки відповідно до існуючих норм організації та суспільства. Здатність до планування та пріоритизації. Студентам необхідно встановлювати певні пріоритети для розробки гри, виділяючи відповідний відсоток робочого часу та розподіливши наявні ресурси між розробкою ігрового процесу, ігрового ядра та ігрового сюжету. Здатність до ініціативності. Ігровий симулятор вимагає студентів активного виявлення наявних можливостей та проблем, пошуків у напрямку досягнення максимальної вигоди і вирішення відповідних проблем. Здатність до зовнішньої та організаційної поінформованості. Для успішного проходження ігрової симуляції студентам необхідно визначати і розуміти, як внутрішні та зовнішні тенденції, економічні, політичні, соціальні, впливають на роботу команди та організації. Студентам необхідно виявляти тенденції індустрії та ринку, швидко адаптуватися до змін і з легкістю розглядати нові підходи до розробки програмного забезпечення та ведення бізнесу та інші, наведені на слайді.
Для перевірки ефективності використання даного ігрового симулятора для формування професійних м'яких компетентностей майбутніх інженерів-програмістів до експерименту було включено 95-88 студентів контрольної та експериментальні групи. В експериментальних групах навчання студентів відбувалося з використанням даного симулятора, в контрольній групі навчання відбувалося дотримання типових умов традиційного навчання. Всі компетентності були розділені на три критерії, для кожного з яких проводилися розрахунки всі квадрат критерію Пірсона. Для кожного критерію виконувалася нерівність, що ксі квадрат експерименту більше за ксі квадрат критичного для кожного з критерій. Тому у відповідності до критерію Пірсона отримані результати дають можливість стверджувати, що вищий рівень сформованості професійних м'яких компетентностей студентів є результатом впровадження ігрового симулятора у професійний підготовку майбутніх інженерів-програмістів. У процесі використання даного ігрового симулятора в навчальному процесі майбутніх інженерів-програмістів формуються професійні м'які компетенції, які необхідні їм подальшій професійній діяльності. Статистично підтверджено, що ефективність формування професійних компетентностей майбутніх інженерів програмного забезпечення значно підвищиться при використанні ігрового симулятора в навчанні майбутніх інженерів-програмістів. Дякую за увагу! Дякуємо, Тетяна Анатоліївна. У чаті є відповідні запитання до вас. Запрошуємо до відповіді. Доброго дня, шановні колеги. Бачимо питання. Дозвольте відповісти на перше з них. Зарема Сідаліївна. Чи можемо ми дати приклад сценарію, як ми формуємо одну із м'яких навичок з засобами даного симулятора? Ну, дозвольте вам навести декілька прикладів. Наприклад, здатність до роботи в команді. У процесі ігрової симуляції студентам необхідно працювати разом зі своїми співробітниками для досягнення спільних поставлених цілей. Студентам необхідно брати активну участь у командних завданнях та залучати до роботи інших членів команди. Під час ігрової симуляції студентам необхідно враховувати відгуки колег, що з'являються у репліках, бульбашках, та брати до уваги їхні пропозиції для досягнення спільних цілей. Або, наприклад, здатність до вирішення проблем. У процесі ігрової симуляції студентам досить часто доводиться стикатися з проблемами, що виникають під час розробки програмного забезпечення. Визначати варіанти їх вирішення, оцінювати сильні та слабкі сторони відповідно кожного з варіантів та приймати рішення на основі власних знань, умінь та навичок і досвіду в результаті. Також студентам необхідно аналізувати та враховувати різні чинники і відомості, отримані від співробітників, замовників та інших джерел. Стосовно другого питання, передаю слово Дмитру. Доброго дня. Чи чутно мене так добре? Якщо так, то дякую, Любов Феліксовна, за запитання. Ми можемо, тобто перша відповідь, це не є наша розробка, ми розробляємо певні інші симулятори, а це розробка сторонньої компанії, яку ми взяли для роботи. Тобто так, даний інструмент можна використовувати для формування м'яких компетентностей студентів інших спеціальностей. Є певна особливість щодо типів людей, які йдуть на спеціальність розробка програмного забезпечення. Тому інструменти онлайн, інструменти ігрові в певній мірі більш підходять для них, але робота в команді, робота над проектами не є специфічною лише для цієї галузі, тобто будь-яка інша галузь, яка потребує даних навиків, може використовувати дану і такі стимуляції, вони будуть ефективними. Певна умова – це наявність ІКТ-компетентностей, тобто людина повинна використовувати засоби, в даному випадку даний симулятор, а все інше може використовувати в інших галузях. Можливо, трошки більше актуальність буде в технічній галузі. Стосовно третього запитання, які інструменти ми використовували для вимірювання компетентностей? По-перше, сам симулятор ми використовували для того, щоб навчити студентів працювати в команді, працювати в певному середовищі і, відповідно, приймати якісь певні рішення. Власне, рівень сформованості тих чи інших професійних компетентностей ми перевіряли засобами анкетування та тестування. На початку проведення експерименту ми давали студентам анкети і в кінці, відповідно, давали анкети, потім –
порівнювалися відповідно результати засобами за допомогою критерію ксі квадрат Пірсона. Дякую. Чи є ще запитання? Шановні колеги, якщо є ще запитання і не встигаєте задати їх у чаті, будь ласка, увімкніть мікрофон і скажіть. Немає запитань. Ну що ж, Тетяна Анатольовна, Дмитро Сергійович, щиро дякуємо вам за доповідь. І до доповіді запрошується якраз блок представників нашого славного міста, організатора першого цієї конференції, міста Херсона. І, до речі, якраз наступний доповідач – це випускник Херсонського державного університету Павло Сергійович Носов. Павло Сергійович, чи ви на зв'язку з нами? Так, я на зв'язку. Будь ласка, увімкніть вашу камеру за можливості. І ми запрошуємо нашого вельмишановного технічного адміністратора, якщо в нас все перевірено, у повноекранному режимі запустити відеопрезентацію до наступної доповіді. Павло Носов, Андрій Бен, Сергій Зінченко, Ігор Попович, Вадим Мateichuk, Галина Носова. Formal approaches to identify cadet 42 factors by means of marine navigation simulators. Formal approaches to identify cadet fatigue factors by means of marine navigation simulators. The relevance of the problem. It goes without saying that fatigue indicator, both among cadets and professional navigators, are named to be one of the most significant causes of negative human factor influence in maritime transport. Contemporary studies have been trying to contribute to finding the appropriate way of focusing mainly on the control of robot mode while having a navigational watchkeeping practice. However, there are no inquiries embracing direct fatigue indicators of cadets while watchkeeping carrying out in real-time mode. Meanwhile, a number of psychological and medical investigations implemented in this field has turned out to be reflecting the heterogeneity of the fatigue manifestation during a certain period of time. These issues are highly likely to be contributing to the significant augmentation of the uncertainty degree in scientific search. The purpose of the work. The purpose of the article is to develop alternative method of cadet fatigue identification during the complex navigation tasks performed in the captain's bridge. The proposed approach is based on circumstantial pieces of evidence. In the course of experimental analysis of the behavior of the cadets' navigators, reported to have been carried out for 4 years, several issues have been drawn attention to, such as the posture when working with navigation devices, the reaction rate when performing primary actions, etc. Furthermore, the sensors applying E-based accelerometers in the form of exo-back spine have triggered insignificant facilitation of cadet posture identification in space in real-time mode. The particular details must be added to the fact regarding the accomplished automated analysis of micro-reactions, which enormously simplify the implementation of an individual approach to resulting interpretation. Materials and method. In this context, the exo-back spine is said to be a dynamic system being defined in accordance to a number of parameters. Data parameters can be represented as system limiters. Considering this approach to exist within the framework of formal research, the most significant components of the system can be named as L, the angle of distortion between adjacent shoulders relative to the exovertebra cadets during the maneuver. M is the complexity of the maneuver. H is the fatigue coefficient at a given time, I. Then this set of components could possibly occur in the presence of a circumstantial factor model, representing the initial position of the exoback spine of a cadet in space. It can vividly be observed that within each definite time span, system parameters may vary non-linearly in accordance to having physiological characteristics of the cadet. He is being influenced by a number of external and internal factors. So to be precise, the position of the cadet is engaged in providing a great possibility for an automated system to detect and to deliver the information about what type of navigation devices being operated with. Therefore, when a number of similar situations happen to be, it is reasonable to state that one or another posture deviation has a higher likelihood of being looked at as normal, but only for a short period of time. Suppose that a cadet is performing a maneuver and trying to make use of a navigation device and controls. It goes without saying that he defines for himself the trajectory and sequence of transitions due to his having had experience and acquired behavior patterns in similar situations.
So it is worth emphasizing that this is the dominant way of action, though Chapin recognized as being the most productive and valuable one in a particular situation. By all means, there are several other approaches allowing transition paths to be identified and individual sequence of actions to be checked. Notwithstanding, there is another challenge to make a stand against that is noticed to be a problem of comparison and classification of such trajectories. As well as this item, the performance measurement at the early stages of maneuver is to be spoken about. Conducted experiments of Transit Navigational Simulator NTPRO 5000 of Kherson State Marine Academy in Ukraine provided substantial opportunity to come up to the conclusion that skipper's behavior patterns turn out to have been inherited and transformed into new forms. The most in location and weather conditions. It must be noticed that only experienced sailors were involved into the spoken above experiment. So there is, at the same time, the fatigue factor must be taken into consideration as being the main and significant contributor of any changes in cadet behavior. It is due to the fact that it is completely different from other factors from the point of view of applied strength and degree of influence upon the final result. A proper formal description of events and trajectories of transitions between ships managing facilities and navigation data sources is proposed to apply to the logical event algebra of events. It happens to have approaches which can properly describe the behavior of the cadet under severe conditions. It must be recorded that the number of trajectories of carrying out of the typical maneuver actions performed with the name to determine the cadet behavior model is to be approximately a minimum from 5 to 9. To meet the spoken above requirements, 11 trajectories were taken to be analyzed. In addition, we had to underline that one and the same navigator was chosen to be experimented upon with an issue to perform a typical maneuver action in various locations. Maneuver from morning operation was paid attention. To a certain degree, the figure provides the opportunity to watch time ranges of work with objects of the trajectory having 2 to 3 levels of deceleration. Graph variables represent an integral index of being ready for the stage maneuver is an implementation dependent on the identified fatigue. Alpha is a reaction of quick transition to the next element of the trajectory. Beta is an indicator of fatigue during posture curvature. Gamma is the fatigue when the reaction is getting to slow down. The aim of the study is stated to introduce the automated identification process scheme of such types of phenomena that will provide the ability to determine the human factor influence with the help of implicit indicators. These levels will be varied according to the complexity starting from the least difficult to the most time-consuming ones. L1 is which the visual perception of the situation, L2 is analysis of current data of navigation devices, L3 is performing maneuvers, steering, machine telegraph, thrusters, navigation signals, etc. L4 is discrepancy with goals, more computation of maneuvers. In addition, one more situation to be taken into consideration is when there are one or two variables of priority and time range expressed implicitly. In this case, accordingly, it is convenient to use the third axis, allowing to determine exactly all time intervals regarding active trajectory elements. So then, graphical interpretation will be described by the following geometric system. Experiments and results. To sum up, currently out, the automated geometric approximation of the trajectory is primarily proposed. This fact certainly grants you the possibility to control the transition speed between its elements in the form of thickness and time in the form of the diameter of the knot. Besides, while the experiment was being performed, there were several cases associated with increased exacerbation of navigation environment. They written out the negative influence of relevant factors. As a result, frequent returns to previous trajectory elements were noticed to be done, confirming the information about cadet having lost the confidence of his own. Moreover, when the navigation situation is perceived in a much more confident way by a cadet and when he is perceiving the information with a high degree of reliability, he comprehends the information peculiarities psi parameters in node x have b, x, or phi. Here with kx phi indicates that the cadet is aware of phi information on node x, defining number of knowledge formation rules. Thus, to be more precise, the final goal of x is believed to be carrying out a sequence of action items of trajectory by cadet, while there are a number of conditions. Besides, the pattern of the planned route could possibly be expressed with the following intent. So in this case, a definite issue possible to be treated to a successful one is to be set as being without repeated actions towards the elements of trajectory spaces. Besides, it is worth speaking that in some situations to cope with a long trajectory, it would be beneficial to divide it into homogeneous fragments. They have been characterized by high activity of taking decisions, each of which will be separated by a time interval, where n is the number of segments in the global trajectory. At the same time, let's take that the primary fragments of the trajectory are supposed to have been overcome successful. Consequently, the views of the cadet can be identified and described by conditions in the future.
as well as by specific fragment of trajectories. All these items contribute to increasing the level of information perception in cases where fragments of trajectory are characterized by the same set of actions in cadet informal beliefs. Then the create action plan at the time that is being expressed in the information model of behavior PX, where information about the performance of elements IX file. Then the create action plan at the time that is being expressed in the information model of behavior PX, where information about the performance of elements IX file trajectory is presented as follows. Then the burden of the vessel can be described by the following, where the result variations of the burden trajectory of the operations are able to be described by a variety of general number set of modern situations are defined as, where in time can be reported by a sequence of actions in the path of trajectory. The following is considered to be a typical one in the initial stages. Nevertheless, an action plan is being formed at the time. As a rule, the initial plan of the development of the trajectory of actions has been formed. However, all possible factors forming are not taken into consideration. To be precise, exactly these factors will make major contribution towards the supposition of the development of trajectories. We have to mention that this is the information plan that is carrying out that is formed being initially being fragmented as delta. Situation identification depends greatly on restrictions such as and supposes as a part of class forming subdelta. So hereby the result of the variable formation of the trajectory can be described as being very different, figure 3 A and B. Figure 3, the variable formation of the trajectory. Thus, the experimental study of the Moran operation provides a sufficiently high possibility to identify the effectiveness of the action plan, figures 4 to 7. Figure 4, time 7, 33, 30. When speed is given to be decreased, reverse small stroke. Fixed pitch right rotation rotor unless you shift is turned towards the belt. Figure 5, time 7, 36, 30. The vessel is practically moving and located near the belt's protection fender. Figure 6, time 7, 38, 50. Give the head and stern Moran lines. Figure 7, time 7:46. Tighten up the head and stern main lines, make all fast. During the semester, an experiment was conducted having 74 cadets involved in participating and performing the typical operation of vessel mooring and demonstrating various degrees of fatigue. The experiment confirmed the research hypothesis as being evident. This issue can easily be proved by the following scheme observation. Experimental confirmation of the hypothesis. Conclusions on the work. Thus, objective scientific results were obtained. First, the codependency between the navigator's fatigue indices and special position of its spine as a dynamic system determined by a number of parameters was investigated. And as a consequence, software identification of navigation posture deviations was proposed to be used. Second, the approaches for shaping the navigator's trajectory of behavior by means of a 3D structure space during the maneuvering of the vessel were proposed. This fact delivered the possibility to take into account his fatigue factor. The third, the final obtained trajectories of the navigator's behavior at the time of critical situations were analyzed. There was obviously a need of using model logic, arranging the possibility to distinguish the classes of temporal fragments of the trajectories. Besides, the factors affecting the performance of individual elements of the trajectory appeared to be determined. This fact allowed us to identify the behavior strategies of navigators on the captain's bridge. All this data is sure to provide the opportunity to describe the effect of individual navigator behavior strategies on the final result. Thank you for attention. Дякуємо, Павло Сергійовичу. До вас є кілька запитань, зокрема того, яке стосується позначень на 14-му слайді презентації. Якщо у вас є така можливість, будь ласка, запустіть презентацію з вашого боку і надавайте відповіді. Ще ж не можу запустити великий екран, нажав в увесь ваш екран, але щось не запускається. Нічого, я думаю, можна усно відповісти, тоді буде коротко. Зараз два запитання в чаті, якщо ще в когось є питання, не соромтесь, пишіть. Дякую. Отже, щодо першого питання, які методи
опроксимації використовуються у цьому дослідженні. Ну, використовуючи два функтори, це можливість і необхідність. До речі, це і одразу відповідь на друге питання, тому що квадратик – це є функтор необхідності. І це позначення модальної логіки, яка використовується у цих складних статистичних системах з невизначеністю. Тому для того, щоб визначити ці два функтори, використовувалися два методи. Один метод психологічний, і для цього ми запросили до статті доктора психологічних наук, який, використовуючи технологію копінг-стратегії, забезпечив нам отримання значення необхідності, значення, яке використовується у антиципації майбутніх капітанів, а наразі курсантів, які приймають участь в експерименті. Таким чином ми забезпечили визначення матриці цих функторів необхідності. Щодо саме квадратика можливості. Щодо саме квадратика необхідності, то для цього ми використовували метод нечіткого відношення переваги парета оптимальних альтернатив. Це також стахістичний метод, але він за верхньою границею дозволяє нам визначити цей показник, як ми використовували його в онлайні. Для того, щоб отримати ці показники необхідності, ми використовували аналіз траєкторії за допомогою нечітких множинь, використовуючи метод Мамдані. Таким чином ми отримували за допомогою середніх значень центру ваги, наприклад, таке інше розшифровували, і отримували показники необхідності і визначали у тривимірному просторі, який ми також запропонували, це наша розробка, величину цих куль. Тобто, якщо вона перевищує ознаки і може вважатися як цілком прийнятною, то ми використовували як необхідність допомоги копінг-стратегії. А можливість використовується за допомогою циклу Мамдані. Ось таким чином. Тобто це функтори, які використовуються в модальній логіці. Зрозуміло, для того, щоб потім отримати висновок, ми використовували Visual Prolog 9-ї версії. Ось, в якому вже закладено всі загальні аксіоми цієї модальної логіки, і ми використовували траєкторію, апроксимували її у вигляді рівняння за модальною логікою та отримували значення, тобто вірно, невірно, або це лож, або правда. Ось такі відповіді. Дякую. Дякуємо, Павло Сергійович. Будь ласка, ще одне запитання в чаті. Курсанти якого курсу брали участь в експерименті? Дякую. Ми проводили експерименти з курсантами, які вже приймали участь у плавальній практиці, тобто вони були вже в морі. Це курсанти 4-го курсу, ось які майже вже фахівці. Тому вони мають поняття про морську безпеку, вони знають окремі речі щодо таких складних операцій, як швартування. До речі, це найскладна операція, і вона дуже часто повторюється. Тому саме для цього ми використали 4-й курс, останній курс бакалаврської підготовки, і проводили експерименти з 74 кадетами. Ось апроксимували і саме швартовку, це найбільший для нас порт Ататюрк, це Турція, пролив Босфор. Тобто це такі аксіоматичні речі, які повинні бути. І тому ми проводили пошвартові операції. Використовували ми, звичайно, тренажер Navigational Pro 5000 Simulation. І таким чином в нас є сертифіковане обладнання, спеціалізовані лабораторії, які дозволяють це робити. Тобто цей експеримент був наближений до реальності. Ось, і таким чином ми отримали, можна сказати, такі ймовірні дані, яким можна довіряти.
велика кількість курсантів, до речі, по три, по два, по дві людини, по два курсанти приймали участь за одним пультом. Якщо не повна вахта, це два курсанти, якщо повна вахта, це три курсанти. Однак той курсант, який є вахтовим помічником капітана, він приймає рішення. І тому ми опрацьовували саме його поведінку, бо решта два інших курсанта, вони виконували його настанови і команди. Дякую. Дякуємо щиро вам, Павло Сергійович. Ця доповідь є частиною великого проєкту, який виконується у Херсонській державній морській академії якраз під керівництвом професора Носова. А я із надзвичайним задоволенням представляю слово нашим шановним колегам з тієї ж морської академії. Я бачу, на зв'язку в нас є і Людмила Володимирівна Красова, і Тетяна Васильівна Зайцева, і Анна Володимирівна Пуляєва, як бачимо, два у одному. Будь ласка, вельмишановний технічний адміністраторе, запрошуємо вас продемонструвати у повноекранному режимі відеопрезентацію відповідної доповіді. Dear colleagues, let me introduce myself. My name is Anna Pelaeva. My co-authors are Tatiana Zaitseva and Ludmila Kravtsova. The topic of my presentation is choice of ship management strategy based on one-way forecasting. My talk will be in several parts. Main questions you can see in the current slide. Curriculum of information technologies based on competent approach to marine specialist training provides not only mastering the one or other discipline, but also able to use and obtain knowledge in the professional activity. Our research focuses on such an important question as the choice of ship management strategy based on the natural phenomena forecasting that is conducted on the results of statistical observation on environment behavior which surrounds a ship. Such task solution of analysis and forecasting is related with the usage of mathematical apparatus. Studying within all the discipline information technologies, using possibilities of spreadsheet is supported by mathematical methods of construction of regression equations, solution of algebraic equation systems, and in more difficult cases, solution of differential equation system in partial derivatives. The modern development of information technologies and the power of software allow filling the education material with applied, professionally oriented tasks. The using of mathematical modeling apparatus allows students to be able to solve such tasks. Systematic study of research results of water resources behavior, weather conditions, natural phenomena, recorded in the form of statistic data, contributed to the development of the methodological basis of analysis and forecasting processes. Forecasting of natural phenomena is an integral part of the scientific approach to management decision. Our study focuses on the one of discipline top 10, data analysis and forecasting, an example of mathematical modeling of the phenomena forecasting connected with professional marine activity based on results of statistical observations of the water environment behavior. Hydrometeorological stations are the main source of statistical data. The use of modern computer technologies makes it possible to automate the process of collection, transmission, processing, and storage of this data. Unnatural hydrometeorological conditions are particularly dangerous and scientifically interested. These conditions include the following: irregular sea level variation, tsunamis, wave height is 8 meters or more in the oceans, and wave height in the sea that are dangerous for navigation, fishing, and coastal installations. Tropical storms and typhoons when wind speed is 35 meters per second and more. The appearance of the ice core at an unusually early date.
the pressure drift of floating ice, ship pricing, stronger uptide in the port waters. Hydrometeorological condition forecasting provides a scientific evidence system, development of different hypotheses and using methods characterized by mathematical formalization. Methods of probability theory, mathematical statistics, factor and spectral analysis, differential equations that describe physical processes are most commonly used as mathematical apparatus in marine hydrologic prediction. So, two main directions are considered in the development of marine forecasting techniques, physical statistical and hydrodynamic. In our work, we have considered statistical methods forecasting, which provide an opportunity to evolve to the development of hydrometeorological processes in the future, based on the result of past observations using knowledge of probability characteristics of these processes. At the first stage of study, a general patterns between phenomena are identified and main factors are determined. In the second phase of forecast methodology development, the general physical regularity that was previously identified applies to specific physical and geographical sea conditions. For this purpose, observational data that needed to develop all the method are carefully analyzed for representativeness and comparability of observation in different years. A third stage is start of receiving predictive quantitative dependencies. Graphical comparison of predicted element with predictors should be considered as a visual way for finding connections. Next stage is the choice of the most adequate mathematical apparatus, which would allow the best approach to the problem, I mean creation of a reliable forecast method. Students of Kherson State Maritime Academy learn this discipline information technology in the first year. It is clear that the first year student hasn't sufficient mathematical knowledge to comprehend the essence of difficult differential equations. However, understanding of analysis and forecast significance, main method for their solving, possible to use in the professional navigation workload, quite an academic task. Therefore, task before teacher is to systematize their knowledge, increase level of understanding mathematical formulas, recognition them not as just picture, but as just instruction for action that result in strategy to ship and crew management. And thanks to the applied aspect of mathematical models, student interest to natural science disciplines can be increased. Consider a typical task of wave height forecasting dependent on wind speed and the duration of its effects. Using those information about actual and expected conditions of wave swell helps to successfully navigate the most profitable routes, effective and safe fishing, sea loading, etc. Determine main elements of wind weight for solving task. Height, period, length, phase speed, steepness, right length. Table D1 are the basis material of parameters for analysis and making forecasts. The task is to determine the type and dependence parameters of the wave height on the wind duration. The scatter chart that was created allows to make conclusion that in the wind duration from 5 to 15 hours, the dependence can be approximated by line function. In the wind duration from 20 to 50 hours, the dependence will be probably quadratic. Students are proposed to find the dependence parameters which are relevant and evaluate every square deviation for each of obtained analytic relationships. We illustrate the finding of linear dependence parameters applying Cramer's formulas and Excel building function.
and axial features, like in this task, aiding a trend line, displaying equation and R-squared value on chart. Applying the obtained equations, analytical dependencies, it is possible to make a wave height forecast for any wind duration and actually any wind speed. An expert review of the proposed material was conducted to support experience of teaching data analysis and forecasting of the course information technologies. An example of math modeling of wave height forecasting independent on some natural factors, and also adequacy of the big model to the real conditions. For if the method of expert estimations or Delphi method has been used, this method is the following. Expert group was requested to review the work, evaluate its professional direction, reply to the questionnaire and draw conclusions about actually of the proposed study and the practical application of the obtained results. A group that involved the work was consisted of marine industry specialists, chief officers and sea captains who work in academy or undergo retraining and has great experience on the ships. The 12 persons were invited for expert evaluation in total. The expert questionnaire consisted of 16 questions. A quality indicator is number parameter which determines evaluation of the method according to its qualitative characteristics. Like a 5-point system was used for this. The expert evaluation of method efficiency will only be reliable if expert responses are agreed and concordance method was used for this purpose. Using questionnaire data, the summary and matrix has been compiled. We have calculated the presumption criterion to elude the significance of concordance coefficient. The expert conclusion confirmed the practical significance of the results obtained in the work and practicability of their use for further research by results of calculations. Let's sum up. The aim of the discipline information technologies is studying of the mathematical or computer modeling methods. Its application in various subject areas, as well as ability to predict and analyze the results of obtained decisions. In the using of information technologies, students practice skills of development of information models, solution algorithm, evaluation of obtained results. They feel a qualitative new socially significant level of competence, develop professional qualities of a person. Дякуємо Анні Володимирівні, головному відеодоповідачу, і запрошуємо усіх авторів до відповіді на запитання. Дякую за запитання, і наша відповідь буде на два запитання одночасно. На запитання, чи використовували ми машинні методи для прогнозування, для системи прогнозування, і яким програмним забезпеченням ми користувалися в наших курсах. Відповідає Кравцова Людмила Володимирівна. Добрий день всім. Этот курс читається для курсантів першого курсу. И поэтому мы можем работать только в объеме тех часов, которые нам предоставлены, и придерживаться уровня, который может постичь первокурсник. Поэтому мы в своей работе использовали электронные таблицы Excel и максимальное использование их возможностей. Это методы анализа, прогноза и так далее. Что у нас там еще? Вот Татьяна Васильевна Зайцева, она тут третий автор, тоже подсказывает. На старших курсах курсанты проходят подготовку в тренажерном комплексе, в котором уже установлены специальные программы
параллельные тем программам, которые установлены на судах. Машинные методы не используем, но мы их готовим к тому, чтобы они были способны эти методы использовать в дальнейшем. Спасибо, Людмила Владимировна. Пользуясь случаем, я хотел бы анонсировать для всех участников, что на ИКТЕРИ представлены целых 3 доклада соответствующего авторского коллектива под руководством Людмилы Владимировны Кравцовой. К сожалению, не на нашем семинаре, но, пожалуйста, смотрите в программы, смотрите в презентации. Один доклад как раз для нас является чрезвычайно актуальным. Как обеспечить реальное дистанционное обучение для случая максимально возможного удаления студента-кадета от преподавателя. И второй, естественно, о использовании разнообразнейших средств облачных технологий в процессе профессиональной подготовки будущих судноводителей. Спасибо вам большое. После этого анонса с удовольствием передаю слово нашим следующим докладчикам. Я вижу среди присутствующих как минимум Елену Александровну Лаврентьеву, она была у нас на связи, и Дениса Александровича Великодного, нашего уважаемого технического администратора. Я прошу, пока наши коллеги готовятся к ответам на вопросы, запустить видеопрезентацию. Dear colleagues, we are happy to present to your attention the result of the long time work of the research team, which has developed the issues of quality improving in vocational training of future specialists for transport branch. This presentation uses both the author's own designs and images that are in free access. It should be noted that Ukraine of early of 2020 was one of the world's leading exporters of agricultural products. In the nearest future, and we sincerely believe in it, the strategy of its entry into the European Union market is essential for the development of Ukraine. The choice for computer simulating process of agricultural product delivery was made based on export data for 2019. The most indicative data are presented in our publication and on the slides. We only note that grain loads and oil accounted for more than a third, 37% of the total cargo flow. Of course, the pandemic can significantly affect the indicators on the futures, but we will rely on the positive forecast that was made by experts. Along with the increasing volume of transportation, there are difficulties associated with the efficient management and construction of a supply logistic rigid schedule. We can see some of them at the screen. System of parallel processing information and parallel object operating themselves allow to solve the problem with effective interaction of individual elements of delivery frame. The best of these are models based on the Petri nets theory. In line with this viewpoint, along with the economic and technical aspects, it became significant the content and direction of the transport industry specialist vocational training. Such specialists should manage certain knowledge and competencies. Thus, the paper presents the methodology of the logistic system simulation of agro-product delivery from Ukraine to the Netherlands, as well as a set of case studies that can be used as didactic means for course the modeling of transport processes to teach the future transport industry specialists. Above all, we took into account that effective supply tracking is critical for global trade and logistic management. To cope with the growing complexity of customer requirement, supply chain organization and management system are constantly moving towards the area of collaboration, intellectuality, and service orientation. It has been found that the most promising for describing the process of cargo delivery is
the use of simulation modeling. Unfortunately, there are some complexities while designing and creating new models. Problems are caused by large number of system elements, complex links between them. What more, elements are interacting, interconnected, and interdependent. It has been shown in our paper that the Petri nets allow us to study in depth the behavior of simulated system and to obtain information about its most important characteristics. It reflects in a compact form the link structure between the system elements and dynamic of changing its states under given initial condition. The model abstraction level is very high. Graphically, the Petri nets are interpreted as a bipartite oriented graph with a given initial state. Modeling via the Petri nets enables to track and analyze the results the same way as to predict and control the forwarding cargo process, for example, agricultural products, in various logistic systems. Among a lot of offers up market proposals founded on general modeling methodology into Petri nets environment, taking into account our goals and students' needs, we choose Petri net integrated simulator app. By way of example, we will analyze the agricultural product delivery from Ukraine to the Netherlands. To simulate, a structural model has been built. It covered a structure based on the interaction of such participants as traders, organizers of product export, manufacturers, storage system, transport companies, as well as the existing infrastructure of ports, railways, and highways. However, the logistic system included the following subsystem: harvesting, transportation of the departure port, shipping by the sea. In structural and functional element present in the slide. To construct a transport system model, it is advisable to employ a stochastic estimation of the Petri nets. In such ones, each transition is attributed to a probability of its activation over time. The presented scheme depicts the process with the established elements. Here, transition, time intervals, and position are represented by presence of agri products, technical means, cargo position, etc. As an example, it's provided the case study set concerning simulation in three optional agro products delivery from Ukraine to the Netherlands with the use of the Petri nets environment. One assumes to determine the time of grain delivery from senders, farmers, to the Netherlands with use delivery scheme and reference information. In the Petri nets environment, it is necessary to specify the input flows of the demand and determine the system response. The initial parameters will be able to calculate processing the statistical material accumulated during the simulation. Apparently, if it has a good chance to use different ways cargo delivery. Evidently, it is possible to use both a road and rail transport. And then there are three variants of cargo flow distribution. You can see them at the slide. An analysis of behavior of the model depending on the volume of order the agricultural product delivery in the content of case study 2. Outcomes of simulation were interestingly enough. As you can see at the diagram, the best option of the delivery model can be chosen. Firstly, the choice might be made according to the criterion of minimum time for delivery. Secondly, the choice type of transport determines a cargo volume. In this case, we mean parameter at position 32, which corresponds to about
1,470 tons. Under these terms, transportation by road is more advantageous for larger volumes. It is advisable to deliver cargo to the port by rail only. Finally, simulating process allows to estimate directly the possible cost associated with determining the cost of delivery in the terms of exhausting resources. This and simpler case study that are created on fake data and solved into the PetriNet environment can be used as a basis for organizing future transport industry specialist study and research activity. One of them you can see at the slide. Our creative team is currently working towards the implementation of the latest technology and researches in transport industry in the future specialist vocational training. We are going to prepare material about using others' virtual labs for modeling transport system and freight flows. Thank you for your attention. Thank you very much. We have any question, some questions. Будь ласка, можна голосом відповісти на ті питання, що були задані в чаті. Для запису це буде більш доцільно. Нас запитували стосовно того, яким чином ми отримуємо дані стосовно для моделювання в системі PetriNet. Ну, ви це розкривали під час своєї презентації. По суті кажучи, відбувається, значить, накопичення даних за допомогою різних транспортних служб, в тому числі статистичні дані, які надає Укрзалізниця та інші служби, або шляхом ну, хронометражу окремих технологічних операцій. Далі стосовно спеціального, значить, іншого програмного забезпечення для моделювання, то також ми представили окремі з назв цих віртуальних лабораторій, які можуть бути використані для підготовки саме спеціалістів в галузі транспортних систем. Ну і ми плануємо підготувати окрему публікацію в цьому напрямі. От, серед таких лабораторій можна назвати так, Analogic, Iryna, Bizary Modeler, Enterprise Dynamics, FlexSim. Денис Олександрович. Так. Ну, особисто я можу себе вважати фахівцем складання. Так, до факторів моделювання стосовно екологічних. Денис Олександрович, так? Ви на зв'язку? Будь ласка. Які фактори нас запитують стосовно того, які екологічні обмеження включають до факторів моделювання? Включіть мікрофон, будь ласка. Да, Денис Олександрович, у вас мікрофон виключений зараз. О, чуєте, да? Добре. У мережі Педрі побудована структурна модель логістичної системи відповідно до продукції, яка враховується відповідність відповідних операцій, переходів, особливості поєднання і використання ресурсів кожної підсистеми. Також запропоновані тимчасові критерії для визначення ефективної доставки продукції з результатами моделювання логістичної системи в середовищі PetriNet. Був проведений статистичний аналіз та відповідно до кейсів, трьох кейсів, розроблені три схеми доставки вантажів з комбінованим залізничним транспортом та автомобільним, що включає подальшу доставку по трафіку морським транспортом. Таким чином, застосування моделювання, розроблених за допомогою мережі Петрі, дозволяє аналізувати, передбачати та контролювати переадресацію вантажів, а також при створенні
кейс студії заснована на таких, що вже Олена Олександрівна говорила, відповідних техніко-експлуатаційних показників, в подальшому може використовуватися в організації навчально-наукової діяльності студентів за відповідною спеціальністю, на прикладі професійного інститутанства. Денис Олександрович, стосовно обмежень, які накладаються при моделюванні, які торкаються екологічних проблем. Нас запитували. По екологічним моментам розрахунки не приймалися. Ми використовували в подальшій своїй діяльності, тобто економічні показники, техніко-експлуатаційні та економічні показники, щоб визначити ефективність перевезення до порту і в подальшому. Ну, і звісно, що ці показники включають або дотичні до екологічних норм, які існують стосовно перевезення вантажів тим чи тим видом транспорту. Дякуємо вам за ґрунтовні відповіді. Чекаємо наступних матеріалів від вас. Дуже цікаво буде досвід побачити використання віртуальних лабораторій в цій сфері, їх порівняльний аналіз тощо. Так що успіхів вам і чекаємо на нові ваші наукові роботи. Дякую за увагу. Дякуємо вам. У нас за графіком, який ми трохи випереджаємо, має бути доповідь дорогої Заремы Сейдалиевны Сейдаметовой, которая уже четверть века возглавляет нашу южноукраинскую, не побоюсь сказать, крымскую школу методики обучения информатики, информационных технологий, информационно-коммуникационных технологий в образовании и так далее. Зарема Сейдалиевна – это тот человек, который стоит у истоков конференции ICTERI. Она принимала участие в самой первой конференции, и, собственно, она для нас является тем стержнем, на котором держится и наш семинар тоже. Так что буду просить включить видеопрезентацию доклада Заремы Сейдалиевны. It's great honor for me to be here with you. For those of you who don't already know me, my name is Zarema Seidametova. I am professor from Simferopol, Crimea. I am going today to talk to you about computer simulation problems, programming and mathematics, and effective ways to combine programming and mathematics through computer simulation problems. I would like to share with you my own experience. And now let's get started. All of us noticed that young generation are technically competent and skilled. They can easily use digital devices, know how to connect to GPS, social net, start streaming video, and so on. At the same time, educators say that traditional forms of educational activity have fallen. In the 20th century, the core skills that every person needed were the abilities to read, to write, and to count, so-called three R's. In the 21st century, another core skill, computational thinking, was added to these three R's. First, the term computational thinking was introduced as a new pedagogical approach in mathematical education. Later, Professor Wing developed the computational thinking approach beyond mathematics. Main components of computational thinking are decomposition, pattern recognition, abstraction, and algorithms. Decomposition demonstrates how to divide a complex problem into smaller problems. Pattern recognition shows how to find connection between similar problems and how to use previous experience. Abstraction helps to focus only on the important information without irrelevant details. Using algorithms, we can develop a step-by-step solution to the problem. Computational thinking and programming allow students to learn not only math and programming languages, but help them to become successful.
Computer science students also need to know mathematics. Math is fundamental and an important course for such students. Math helps programmers to solve a problem in an efficient way. Discrete math, number theory, geometry, linear algebra, game theory, and so on, are math fields that are most important topics in computer science. Math is not directly used in computer science, but computer science students have to think logically and analytically for being good programmers. It's obvious that without math, students will face a longer learning curve in programming and vice versa. One way to implement the paradigm of computational thinking is to use computer algebra systems for teaching mathematics and programming at computer science departments. A computer algebra system is a software that helps to manipulate mathematical expressions and mathematical objects, to provide symbolic or numeric computations, to plot different graphics, and to visualize math objects. Computer algebra systems may be divided into two classes, specialized and general purpose. The main features of general purpose cases are presented on the slide. And there are of some logos of different computer algebra systems. You can see it in the slide. You can see Maple, Wolfram, SageMath, and so on. On this slide, you can see when computer algebra systems started their development. Of course, the computer algebra systems list presented on the slide is not full, but we try to show commonly used computer algebra systems. Computer algebra systems also develop for different platforms and operating systems. The computer algebra system can run under different operating systems natively without emulation. We provide a list of operation systems supporting computer algebra systems. You can see it on this slide. To demonstrate the development of computing thinking skills in teaching computer science students advanced topics of mathematics, as well as development of logical algorithmic thinking, we used Mathematica 12.0 to solve the math problems, which may result in meaningful mathematical problems that lie outside the capabilities of the Wolfram Mathematica, or programming problems will appear also lie outside the scope of the Mathematica, which the computer science students have to learn how to solve. We would like to introduce case studies for math projects that we solve with our students in order to show them some math problems through programming topics. First project is about DS function associated with Riemann zeta function. Results of the project are presented in our paper. Let us consider the function D of the complex argument S, formed with the use of a certain procedures of a transition to the limit. We define the function D in the entire complex plane. When calculating the function D, we use finite dimensional approximation of the oscillation real Riemann series. Instead of formulas containing the limit transition, we used finite sums. You can see codes of plotting the R function as at least one, and symbolic results at figure one. Figure two on the left demonstrates, in addition to real slow T oscillation of sufficiently large amplitude,
This effect is generated by a sharp break in the Riemann series for a finite value of number n, equal to the cut of parameter. In figure 2, you can see this zeta oscillation that noticeable at 10 more than 15. The next project, you can see a family of remarkable curves given in an inverse natural form using a simple trigonometric relation, where S is the arc coordinate and C is angle of defining the direction of the tangent. Ihor's curves presented here deserve to be included in informal list of admirable curves of mathematics. And this task, some problems generated by Ehlers curves, for example, finding points of self-intersection of multi-beam Ehlers stars, seem attractive tasks for freshmen studying mathematical analysis. Project 3. Some classical problems of applied mathematics and mechanics seems inexhaustible. Its appeal to the Zen reveals some new facets, highlighting the existence of heightened connection between various areas of mathematics. Galileo's problem about the motion of a body thrown at some angle to the horizon was the first solved problem of dynamics. It was solved by Galileo long before the appearance of the Newtonian mechanics. In this project, we introduce the admirable curves and surfaces generated by Galileo's classical problem. These geometric objects hardly add anything important to the mechanic essence of Galileo's problems. This problem admits a simple generalization. When an air resistance is taken into account, the equations of trajectories of the thrown objects no longer have such a simple form. But Galilean geometric objects described by us Galileo's polyarcs, the volume of Galileo dome, turn into the one parameter families of corresponding curves and surfaces. Project 4. The great mathematician of the 17th and 19th centuries has left us with a legacy of great curves. We can say that one of the most important applications of the different calculus was the study of the properties of curved lines. The remarkable invented during that great era include the vast family of closed epicycloids and hypercycloids. A characteristic feature of this curve is this presence of number of highly ordered singular points named cusps. The study of hypercycloids and epicycloids almost raised the question how to construct a family of closed surfaces which in its general appearance would be some 3D analog of the two-dimensional plane curves, hypercycloids and epicycloids. Mathematica helps us to construct such amazing curves and surfaces. Just see how beautiful these curves and surfaces. We construct them using formulas, codes, computer algebra and computer algebra system mathematica. You can see surfaces with a large amount of cusps. For project one, we need to reflect on some algorithms in order to get a mathematically correct result using this package. This instability is inherent in the task itself, but not in specific on the mathematic package. In this case, instability is related to the well-known Gibbs phenomenon. In other problems, there may be situations where mathematics cannot perform some actions at all or perform calculation with the necessary accuracy in a reasonable time. For example, construction fractal curves defined by Riemann-Weierstrass series. Thank you.
so much for being with me today and listening my presentations. Bye. Спасибо, но не прощаемся. Меня слышно, да? Прекрасно. Отлично, спасибо. Значит, я сейчас... I'm sorry. I'm going to ask to all this question in Russian. Is it okay? In any language. Значит, поскольку я работаю на специальности прикладная информатика, так называется то направление, то есть в основном, то есть мы и вот эти все задачи, вот эти все методы используем на этой специальности для того, чтобы привлечь студентам и показать им, что, во-первых, математика – это красиво, там много таких вау-проблем, да, математика – это важно, и она важна для них, для программистов. Кроме того, мы хотим их привлечь вот к использованию вот этих средств, чтобы они, вернее, познакомить их с этими средствами, чтобы понимали они, что тут тоже есть то, что им можно делать, да, то есть они могут участвовать и в разработке таких систем, но вот, естественно, для этого они должны все-таки математику понимать и любить. То есть вот один из таких методов, и, ну, вы сами, многие из вас используют эти системы компьютерной алгебры, даже когда рецензенты мне писали, даже кто-то говорил, что в Мэпле лучше, да, или в Маткаде лучше. Ну, во-первых, компьютерная алгебра системс, они это, ну, настолько мощный аппарат, очень хорошо разработаны, и поэтому, естественно, мы должны студентам показывать, и оно очень хорошо ложится на вот эту парадигму computational thinking. И вот если посмотреть на, почему я полюбила математику больше, да, вот и студентам пытаюсь, просто когда я проходила, ну, год была вот в университете Дюка, и у них была лицензия на вот эту весь, на математику, и они мне ее как подарили, и ну, я вижу, то есть действительно очень мощная вот эта вольфрам математика, вольфрам альфа, то есть там есть практически абсолютно на все, да. Но когда мы вот эти проекты делали, почему мы показывали вот четыре проекта, да, вот первый проект была проблема, но это проблема математическая, нам пришлось гасить вот эти сильные вибрации, которые были, ну вот, в начале, да, то есть пакет математика, то есть это не, вина была не в нем, но, правда, пакет математика, вот эти расчеты делал, если вы видели, у нас, мы считали чуть не на 2 миллионов, там ряд раскладывали, пакет математика, ну, мог считать это по полчаса, да, то есть поскольку действительно, наверное, это было сложно, вот. А еще были задачи, там, где много каспов, вот этих острых углов, где вы видели, то вот, вот математика 12.0 сейчас с этим справляется. А вот предыдущие версии, то есть они просто там, где каспы, вот эти острие, они не могли считать, и нам, ну, со студентами пришлось им показывать, как можно экспортировать данные, да, и уже рисовать графики уже в других средствах. То есть приходилось это делать, но вот математика 12.0 и, видимо, выше, то есть они вот эти проблемы, в общем-то, разрешили. И, ну, вы видите, как можно красивые графики, да, получить. А еще одна задача, вот самый последний проект, мы его еще не опубликовали, вы видели, да, то есть мы просто взяли вот эти аннулоидные кривые и, ну, разных типов, и пробовали строить, ну, вот эти классические красивые кривые, строить их трехмерные аналоги различными там поворотами, да, вот этих комбинаций кривых. Ну, и вы видели, очень красивые картинки получаются. Мы, например, построили трехмерный аналог кардиоиды, да, то есть вот это все, вот эти все вещи, то есть они, ну, очень красиво получаются, и, в принципе,
ну, математика считает очень хорошо. Единственное, мы сейчас стали сомневаться в численных методах, да, то есть ну, пакет математика навязывает. Ну, видимо, считает, что удобнее, и навязывает. Например, мы хотели метод Рунгекута 12-го порядка, то есть в пакете математика либо мы должны сами написать, да, вот такой модуль, либо это мы должны воспользоваться тем, что их, а оно переключает нас на другие методы. Ну, то есть вот такие проблемы у нас есть, и вот это все мы хотим, ну, чтобы студенты тоже это видели. Естественно, студенты младших курсов мы на более простые задачи, да, а студенты старших курсов уже мы подключаем к таким задачам. Ну, наша цель, как показать им, что математика это прекрасно. Спасибо, Зарема Седалеева. Алексей Петрович Игнатенко в чате задает вопрос относительно оригинальных идей Стивена Вольфрама. Смотрели вы недавнюю презентацию Вольфрама о его идее теории всего с использованием диаграмм? Клеточные автоматы – наше все, да? Обязательно посмотрю, если вы можете, мне еще скиньте ссылочку, да, я это, как говорится, с удовольствием. То есть, вот... Мне очень нравятся вот эти системы все, да, но почему-то вот получилось, что вот полюбила математику, факет математики. Спасибо большое. Вам большое спасибо. И, пользуясь случаем, как говорится, хотелось бы небольшой анонс. Зарема Сейдалиевна уже много лет работает в области формирования, в том числе и нашей терминологии нормальной. Но, пожалуй, вот computational thinking – это такие вещи, которые, может быть, и не стоит переводить, да? Как у нас там вычислительное мышление пытается... и прочее. Я очень надеюсь, что, как говорится, у нас все восстановится, по крайней мере, вот у вас лично, Зарема Сейдалиевна, и мы таки сможем сделать давно задуманный семинар именно по computational thinking, в том числе с активным участием сегодняшних наших коллег. Большое вам спасибо, очень рады, здоровья, здоровья, а вот вдохновения и всего остального у вас на всех нас хватит. Ну, я вам еще скажу пару, ну, кусочек. Ну, так получилось, что в сентябре, ну, как, пришлось заразиться ковидом, да, ну, и заразить мужа. Но лечились мы сами и по протоколу Всемирной организации здравоохранения, который на своем фейсбуке вот для нас всех написал вот этот наш журналист Бутусов, да, то есть вот мы по его протоколу и лечились. Спасибо. Что ж, очень-очень логично, что как раз наша наступная доповедь, представляя еще один ведомый и математик, и популяризатор математики в нашей краине Олексій Петрович Ігнатенко. Я запрошую нашого технічного адміністратора до запуску відеодемонстрації. Hello. So... Today I'm presenting my paper, Guessing Games Experiments in School Education and Their Analysis. And I will tell very short introduction about game theory, about our experimental setup and theoretical solution. And also I will present result and their analysis and discuss some key findings and future directions. So modern game theory taxonomy is presented on the slide, and our research is about behavioral experimental game theory or direction where of study where people behave not according to theoretical solution. So this is about some presentation of game theory problems. And our is about learning, how people learn in different strategic situations, and how they change their behavior when observing history and decision of others. So game is a mathematical object, is a set of players, set of strategies and payoffs, and we will do this. And our game is a contest game or beauty contest game, as Rachel Nigel described in their paper.
She was the first who studied this extensively, this game, and showed the behavior, a strange behavior for the game theory. And later, Kammerer and others in the behavioral game theory, big book, present interesting experimentation, and they call it PEP beauty contest. So about our setup, we have the following condition. First, games were played during the lecture about the game theory, scientific popular lectures, and the participants were not rewarded for win. It's in contrast with the laboratory condition where usually there was some small prize to motivate people to think. Three, during some early games, we used a piece of paper, but then we switched to Google spreadsheets, and this last tool has possibility to make multiple submissions. And if you want to cheat the lecturer, you can do it, but we can control overall number of submissions. Strong sides of this setup. Well, first, this setup allows to measure how people make decisions in almost real circumstances. Second, this game shows integrated approach to active learning, where games are mixed with explanation and lecture. So participants can try some practical approach and then learn the theory about it, and then rethink their doings and try again. And those are freedom and responsibility, because rules doesn't regulate manipulations with conditions, with submissions, but and we can actually analyze the behavior of people. We can measure the level of cheating of players. But there is also weak sides. First, some percentage of players make garbage decisions. So they just play some random numbers. They don't think. They just may be tired or don't motivated at all. Second, and especially for school lectures, kids has possibility to talk with others about decisions. And also sometimes participants lost concentration and do not participate. And even for simplest rules, sometimes participants fail to understand the game first time. So they need to concentrate, and not every person can do this properly. So first game, integer from 1 to 100, then we calculate the average. Everyone simultaneously makes their submission, their choices. We calculate average, and the winner is the player whose number is closest to 2/3 from the average. And it's a classical setup. And before we proceed, I ask you to pause video and answer the following questions. How do you think? Does anyone choose 100? How do you think? Does anyone choose more than 66? Does anyone choose 1? And are the people rational? What is rational? Well, rationality in game theory means two things. First, people make decisions based on some maximizing utility function, and people are capable to calculate best strategy. And both of these parts are important, because this is a histogram of choices, and you can see that there is a quite strange stuff here, for example. And this is where kids try to cheat the lecturer and try to make 100 winning number. And for all other schools, they are more or less equal, or at least similar. And if we calculate the summary of this result, statistical summary, we can see that, first of all, as you see, we have here two rounds. So they played one game, then there was explanation about game theory, about an equilibrium, and then they play again. And as you see, after the explanation, every single group improve their number. So because equilibrium is when everyone name one, then they are closer to the equilibrium. And as you see, the students is the group that learn the fast possible way and the best way, because this is a variety, yeah, of choices, and it's very small here. So it's very remarkable how one explanation can improve
choice of one group of people. And the idea is a dominating strategy, and here the dominating strategy is to play, when you remove dominating strategy, then you have an equilibrium, everyone plays one, and this is a winning number. And the same idea is for the best response. It's actually playing one is Nash equilibrium, it's the best response for best response. So all the two very important concepts, and they're illustrated with the same game. And another interesting concept is a common knowledge. And common knowledge is when you are know that other knows the rules, and that you know the rules, and that they know that you know, and anything you can. And actually, when everyone have common knowledge, then a rational player should play one without hesitation. But in reality, one never won a game. So, and another interesting analysis is when we compare winning choice in first round and second round, and we see that all groups improved their winning number except one group, Tech Schools, and they just have the possibility and challenge to break the system. And it was the 10th and 11th grade, and it was important for him for them to break the system and try to cheat this game. So second game, very close to this, but very different in result. And here we calculate average of all numbers, and winner is the player with the most distant number from S. And this game that has two possible equilibria, and the best possible strategy is to mix between these two equilibrium. So you need to best theoretical solution is to choose 1 and 100 with equal probabilities. And what is remarkable that even without information about that, without knowing about mixed strategy equilibrium, people actually do this unconsciously. And as you see, this is the average of their choices, and it's very close to 50, to the middle. And if you consider that quite a big group choose 1 and 100, and this is quite equal group. Third game is the number that the choice of max amount of player wins, and this is the but if two numbers have the same amount of choices, then the smaller number wins. This is a coordination game, and it was heavily studied by Thomas Schelling, and the idea is it's focal points, and this is the points where people coordinate without any conversation or preparation. And this is the case here, because in our results, you can find it in the paper, that every time people choose one as a coordination, a focal point, and even big one was winning number in every game. So fourth game is close to this, but now least name number is the winning number. And this game is in opposite to the previous one, doesn't have any proper theoretical solution. And the winning numbers can be almost any number. And it's really interesting and challenging problem how to approach to this idea. And we gather experimental material to make some idea how to present how people play this game. So this is a result for this first game, and they are quite volatile. So key findings: to learn the rules, you need to break them, and this is important, especially important for kings, where they try to break this. But if we consider the winning number as a decision of the group, then we can see that group is learning quite fast and steady, and even if some person choose 100 in first game, and then everyone else choose less number, and the winning number is decreasing. So a player unconsciously randomizing, even if they do not have theoretical information about Nash equilibrium or mixed strategy Nash equilibrium. And fourth, quite interesting about coordination game is that increasing number of choices leads to bigger uncertainty when players try to find slightest hint what to do. So if you have
possibility to choose one of the number from 1 to 10 or from 1 to 100, then in game where you have 1 to 10 numbers, the probability that 7 or 5 or 3 wins is much higher than in a situation where you have numbers from 1 to 100. Thank you. If you have any questions, I will be happy to answer. Thanks a lot, Oleksii Petrovich. We have a question of us two in chat. Yeah, I see them. Can you hear me? Yes, fine. Yes, of course. Oh, okay. So, first question. I tried some other, simulation or rather answer gathering tools, but the problem with them is that usually they need some identification. For example, you need to specify logins for every player, and if you have lecture for 60 children or kids or students, it's not practical to use. So I use Google spreadsheets just to gather answers fast. So it's a practical choice. And all analysis was done in using R. R is this environment for statistical analysis. So it's for first question. And second, influence what professional statistic of the playing group influence the result? Usually theoretical explanation combined with practical application actually gives much more ground results. So children or kids, they usually understand the concepts of game theory better, but I didn't measure this specifically. It's just my impression. So I think that if I compare this for classes, I can say that 6th to 8th grade, they are very good at learning, and then at 9, 10, it's some kind of decrease in learning, and students also learn very fast and good. So maybe it's some rebellion period when you need to, I don't know, cheat the lecture to get some, motivation or result for yourself. Okay, so do you have any other questions? If you have a question, you can simply enter to voice chat. Dear colleges, not only text chat. One more question, please. Read me through Antoniuk in the text chat. Can you a little explain what do you mean by cognitive outcomes? I can explain verbally. So I mean you're showing them the concepts of behavioral economy and game theory. It has some purpose. So did you find that they better understood some general concepts, I don't know, probability or something else? Did you find some of these kind of consequences after your lectures with using simulations? Well, usually they really like this lecture. So I didn't specifically gather the result or test the result, but I almost always was invited again. So I think it's a good measure. I did more than 20 or so lectures for in different schools in Kyiv. But it's actually, I think it's a very good idea to make some зібрати дані після цих лекцій, просто щоб зрозуміти, що вони винесли
От так. Ну, мабуть, це хороша ідея. Я дякую. Я бачив анонси ваших лекцій для школярів. Я використовував схожі симуляції більше для роботи зі студентами, і там була можливість продемонструвати якісь життєві концепти, які набагато краще розуміли, чому так все працює в житті після використання цих симуляцій. Так, я використовував, звісно, якісь практичні приклади. Без цього дуже складно, звісно. Тому да. І та, у мене були майже завжди повторювані заняття з цими студентами, тобто наступного разу там якісь речі багато, тобто там в повторюваних ситуаціях було видно, що якісь речі після цього розуміються набагато краще, коли студенти, власне, спробували це і побачили, що воно працює так, а не... Ну, в мене був один курйозний випадок, коли я вів курс в КПІ, ну і зараз я веду по динамічним іграм, і я там пояснював їм певні концепції, зв'язані з переговорами, і потім один студент до мене підійшов і сказав, що він завдяки мені отримав майже подвоєння зарплати, тому що він використав ці ідеї в переговорах з своїм керівництвом на роботі. Ну от, якось так. Чудово. Чудово. Щиро дякуємо. Ну і особливо, звичайно, цікаво, що навіть 12-річні можуть розпочати ось такої з реальної математики. А те, що виявили, той факт, що у старшому підлітковому віці 16-17 років вони гірше з цим розуміються, ну... Саме так, як кажуть, потребує подальших досліджень. Щиро вам дякуємо, Олексій. Дякую, тому, дякую що, вам. І не лише тому, що ви долучилися до нас у якості автора, а за вашу постійну наукову експертизу. Це для нас є дуже цінним на усіх наших заходах. Ну і просимо не відмовляти нам і надалі. Постараюсь, як тільки час буде дозволяти, я обов'язково, ви ж знаєте. Дякую вам. Щиро дякую. Ну що ж, як то кажуть, від нам до нам. Від одного інституту нашої національної академії, яка, сподіваюсь, незабаром зробить дуже достойний і гарний попередника вибір, до іншого інституту національної академії наук, великий авторський колектив, який тут представляє Анна Володимирівна Яцишин з Інституту геохімії навколишнього середовища. Запрошую до відеопрезентації. Шановні колеги, доброго дня! Вашій увазі представляється колективне дослідження використання відкритих та спеціалізованих геоінформаційних систем для навчання комп'ютерного моделювання студентів та аспірантів. На даному слайді представлено колектив авторів. В дослідженні було задіяно представників 4 університетів, а також 3 наукових установ. Актуальність дослідження викликана низкою нормативно-правових документів України, а також тим, що геоінформаційні системи – це один з видів інформаційних систем, що реалізується на основі сучасних комп'ютерних технологій для виконання різноманітних завдань, пов'язаних з геопросторовим аналізом, для створення географічних тематичних карт та аналізу об'єктів реального світу, моніторингу їх стану, вивчення динаміки подій в режимі реального часу. Також ЄС – це потужний комплекс для геопросторового аналізу та стратегічної підтримки прийняття управлінських рішень. Підготовка фахівців до розробки та використання ГІС є важливим напрямом діяльності закладів вищої освіти і наукових установ. Зокрема, дослідження сконцентроване на підготовці таких магістрантів та аспірантів спеціальностей 101 екологія, 103 науки про землю, 122 комп'ютерні науки, 183 технології захисту навколишнього середовища. На п'ятому слайді ви бачите мету дослідження та основні завдання дослідження. Вони представлені також у публікації, а тому я їх зачитувати не буду.
Геоінформаційна освіта має бути одним з системоутворюючих факторів формування у студентів та аспірантів образного аналітичного системно-просторового мислення. Її спеціалісти мають володіти системними знаннями і навичками роботи в області проєктування, експлуатації та розвитку ГІС. ІС освіта спрямована на комплексне вирішення природно-економічних та соціальних задач, засвоєння нових методів і засобів опрацювання даних, які забезпечують високу наочність, відображення різнорідної інформації, опрацювання та аналізу просторової інформації. Також використання сучасних засобів оперативного вирішення задач, управління оцінки і контролю оточуючих процесів. Впровадження ГІС в освітній процес допомагає студентам-аспірантів в спостереженнях, аналізі та інтерпретації просторової інформації. А геоінформаційне моделювання – це високотехнологічний процес створення моделі місцевості певної території в середовищі геоінформаційних систем. ГІС нині інтегрують на просторових засадах різноманітні дані, необхідні в процесі прийняття рішень. А зокрема, характеристики викидів забруднювальних речовин у регіоні, регіональні географічні, соціально-економічні, екологічні та медико-епідеміологічні характеристики. Поширеним є використання ГІС для відображення та аналізу полів забруднень на електронних картах. З погляду візуалізації інформації, геоінформаційні системи цікаві тим, що забезпечують візуальне зображення багатовимірної екологічної інформації. Це дуже зручно в ході оцінювання екологічних ризиків та інформування осіб, що ухвалюють рішення. Отже, можна виділити головні переваги ГІС, які використовуються у задачах управління якістю довкілля. По-перше, підготовка даних для аналізу моделювання. ГІС використовують як для отримання, так і систематизації інформації стосовно джерел концентрації забруднюючих речовин, характеристик поверхні, так і для аналізу трансформації з залученням потужних інструментів відображення даних. По-друге, просторовий аналіз і моделювання розподілу або змін об'єктів і процесів, які вивчають. І по-третє, публікація результатів, що по суті є процесом формування процедури, за якою результат розрахунку та аналітичних досліджень перетворюється у зрозумілі користувачеві тематичні карти, де виявлені в процесі аналізу закономірності відображені якнайкраще в доступній для особи, що приймає рішення, формі. Саме тому акцентуємо увагу на необхідності використання в освітньому процесі відкритих та спеціалізованих ГІС. Умовно, усі відкриті ГІС можна поділити на три основні класи. Веб працює через веб-браузери, настільні інсталюються на комп'ютер, просторові бази даних, в них містяться геопросторові дані. У світі прийнято відзначається Міжнародний день ГІС. Перелік доступних для використання відкритих настільних ГІС нині перевищує понад 350 рішень. За своїм функціоналом відкриті ГІС не поступаються своїм комерційним аналогом. Усі відкриті ГІС оновлюються та вдосконалюються, про що свідчить аналіз наявних в мережі інсталяційних версій та частоти їх оновлення. Авторами виконана характеристика функціональних можливостей відкритих настільних ГІС. Перше. QGIS – призначення та функціонал, картографія, створення дизайну, моделювання, підтримка роботи з растром, вектором, геопросторовий аналіз, плагіни для автоматизації процедур. Друге. GRAS – призначення та функціонал – це створення аналіз дизайн, зображення та графіки, геопросторовий аналіз, управління даними, підтримка роботи з растром, вектором і супутниковими даними. Whitebox GAT – призначення та функціонал, навчальні та дослідницькі цілі, геопросторовий аналіз, інструменти векторизації, опрацювання зображень, просторові фільтри, багатокритеріальна оцінка проєктів. САГА – призначення та функціонал, навчальні та дослідницькі цілі, геопросторовий аналіз, картографія, підтримка роботи з растром, вектором, супутниковими даними. І GIVI-SIG – призначення та функціонал, 3D-візуалізація, геопросторовий аналіз в режимі реального часу, картографія, підтримка роботи з растром, вектором, супутниковими даними. Представлені відкриті ГІС мають високих вимог до апаратного технічного забезпечення і підтримують можливість роботи з різними операційними системами. Комп'ютерне моделювання в задачах екологічного моніторингу. Застосування ГІС у задачах екологічного моніторингу –
застосовуючи здачі екологічного монітору, можна стежити за станом довкілля, моделювати та відображати різні забруднення, прогнозувати виникнення надзвичайних екологічних ситуацій, визначати зони з найбільшою концентрацією і територіями ризиків для здоров'я населення, інформувати населення про поточний екологічний стан, середовище, динаміку його змін, джерела забруднення, розміщення відходів, характер впливу екологічних факторів на здоров'я людей, забезпечуючи вільний доступ до екологічних інформації. Наразі для проведення моніторингу застосовують різні інформаційно-програмно-моделюючі системи, а саме повітря, РОДОС, АРМ-ЕКО, ЕКОСТАТ, ЕРА Воздух, Нострадамус та інші. Важливим практичним аспектом є використання майбутніми фахівцями розробленого автором даної статті інформаційно-програмного забезпечення для задач моніторингу та контролю екологічного стану урбанізованих територій – системи ICIM. Система ICIM включає блок статистичного аналізу і попередньої оцінки техногенних навантажень на атмосферне повітря, блок математичного моделювання та прогнозування рівнів забруднення атмосфери і ризиків для населення, блок візуалізації та побудови екологічних карт. Оскільки дана система має в наявності блок побудови електронних карт та ряд засобів для роботи з ними, а також відповідає певним характеристикам ДГІС, тому можна вважати її спеціалізованою ГІС. Розглянемо, до прикладу, застосування ICIM для моделювання різних задач, що можуть виникати у роботі майбутніх фахівців за спеціальністю екологія, науки про землю, комп'ютерні науки, технології захисту навколишнього середовища. До прикладу, задача 1 – моделювання техногенних навантажень на атмосферу за тривалий період часу. На слайді зображено приклад моделювання розподілів концентрації забруднюючих речовин в атмосферному повітрі біля земної поверхні в результаті викидів відповідних техногенних стаціонарних джерел, що створено за допомогою системи ICIM. А саме, це карта розподілу діоксиду сірки від викидів найбільших підприємств міста Києва. Розроблені програмні засоби допомагають перейти від просторового розподілу рівнів техногенних навантажень до розподілу індивідуальних ризиків для населення урбанізованих територій, зокрема, це карта ризику. Саме оцінка ризику завершують процес моделювання впливу техногенних навантажень на населення та визначають критерії для прийняття управлінських рішень. На слайді наведено приклади карти внаслідок забруднення повітря міста Києва, побудованої за інтерполяційним методом зважених відстаней. Отже, нині інформаційні матеріали, що створені на базі ГІС, а також інформаційні знання та навички стають все більше затребуваними. Однак підготовка майбутніх фахівців нової технологічної ери залишається на рівні, що не повною мірою задовольняє потреби виробництва наукової та управлінської сфери. Наголосимо, що далеко не всі освітні програми закладів вищої освіти наукових установ, які здійснюють підготовки фахівців екології, науки про землю, комп'ютерні науки, включають вивчення ГІС. А це, на думку авторів дослідження, є значним недоліком, оскільки вміння застосовувати ГІС має міждисциплінарний характер, зокрема, розвиває знання і навички з комп'ютерного моделювання різних процесів, що можуть виникнути в подальшій професійній діяльності. На слайді зображені переваги використання відкритих ГІС у закладах освіти та наукових установах. Вибір програмного забезпечення, що використовується в освітньому процесі, повинен бути здійснений, виходячи не з суб'єктивних переваг викладача, а з необхідності формування у студентів і аспірантів розуміння процесу функціонування ГІС загалом, розвитку системності їх мислення, здатності добору оптимального інструменту для вирішення конкретної прикладної задачі. Авторами виконано порівняльний аналіз поширених відкритих ГІС та рекомендовано для навчання студентів і аспірантів застосовувати як пропріоритарні, так і відкриті ГІС. А для навчання студентів старших класів і аспірантів можливо застосовувати відкриті ГІС та спеціалізовані ГІС. Перевагами використання відкритих ГІС для студентів і аспірантів є створення власних прототипів ГІС, відкрита ліцензія, широка бібліотека готових інструментів, необхідність інтеграції з іншими системами. Наступне, відкриті настільні ГІС створені на різних мовах програмування та підтримують написання скриптів на більшості доступних студентам мов. Наступне, це створення у студентів і сприяння у
для студентів-аспірантів системного розуміння процесу роботи з ГІС та опрацювання геопросторових даних, незалежно від обраного типу програмного забезпечення. Отже, на підставі власного досвіду та розробки і використання спеціалізованих ГІС для навчання студентів-аспірантів комп'ютерного моделювання рекомендуємо формувати навички використання відкритих та спеціалізованих ГІС для вирішення актуальних задач в галузі екології та охорони навколишнього природного середовища. Дякую за увагу. Дякуємо. Дякую, шановна Анна Володимирівна, за цікаву доповідь, актуальні питання, які ви піднімаєте в своїх дослідженнях. І, будь ласка, питання в чаті. Чи зручно буде вам відповісти, чи зачитати їх? Якщо співавтор бажає відповісти, якщо відповідач не проти. Так. Так. Питання від Любов Феліксовни. Які можливості використання ГІС для дослідження пандемії? Якраз актуальне в наші часи питання. Доброго дня всім ще. Трошки голосніше. Перебої зі звуком, вибачте, погано чути. Стосовно питання, нормально. Так. Чути? Так, так, да, так краще. Стосовно питання по можливості використання ГІС для дослідження пандемії. Це дійсно питання, і тут перш за все варто відзначити, що будь-яка ГІС – це все ж інструмент аналізу даних таких візуалізацій. Саме що пандемії, мабуть, для всіх уже звично стало вранці бачити карту розподілу країн за різними зонами, карту поширення, якщо питаєте, мабуть, будь-який дуже популярний ресурс, особливо на початку пандемії, у березні він створений, розміщений на ресурсах, вдохний засобами АГІС, де показувалося ширення з Уханю, і далі в режимі онлайн всі гарно дивилися, змогу попередньо бачити, як поширюється пандемія світом. Якщо ж говорити не тільки про від пандемії, то існує, от, буквально ті, що переглянув близько 200 публікацій в базі даних Scopus щодо використання різних засобів ГІС для дослідження і з пандемієм. І бачимо, що ця проблема, ну, що проблема, а давно проводяться дослідження в ІСТЕРІ, і дуже різні особливості якраз мутації вірусів по регіонах, поширення в динаміці по регіонах, можна аналізувати та аналізувати допомогою ГІС-технологій. Крім того, існують доволі специфічні напрямки досліджень, наприклад, одне з яких це якраз вплив затруднення атмосферного повітря на поширення вірусу. З'явився ряд публікацій на цю тему, і там якраз ГІС-технології також приходять дуже на допомогу, оскільки часто них з лише одного джерела про забруднення, їх недостатньо, необхідно поєднувати засоби стаціонарних мережі, дистанційного зондування землі, і в результаті якимсь чином на поєднанні цих всіх даних сформувати картину про забруднення повітря, накладати на статистику захворювання. Доволі
цікаві перспективні дослідження в цій галузі також проводять. Що стосується другого питання, чому не використовували запропоновані нами програмні засоби для аналізу небезпечних зон у морській навігації? Безпосередньо цими питаннями ми не займалися, якщо говорити стосовно зробних нам засобів, але дослідження і відкриті геоінформаційні системи, які були проаналізовані в нашому дослідженні і рекомендовані для навчання студентами за різними спеціальностями, вони безпосередньо не тільки можуть, а й будуть дуже корисними. З тих же причин, оскільки на картах можна накладати одночасно дуже багато різних шарів інформації, що дозволяє мати відповідні управлінські рішення. Ну, хоч конкретно питаннями, проблеми морської навігації не займалися, тому наразі можу дати таку відповідь. Дякуємо вам. Да, дякуємо за відповіді. Чи будуть ще запитання? Ну, тоді невеличкий анонс від даного авторського колективу на конференції ICTERI. Є ще одна доповідь, вона на паралельному семінарі, але ж доповідь дуже дотично є до нашої тематики. Система моделювання якраз для професійної підготовки та перепідготовки фахівців у галузі енергетики. Зокрема ж авторські розробки цього колективу. Запрошуємо, за програмою можете переглянути і за прізвищами досить легко знайти. Ну, розпочинається Simulating Systems. Дякую. Дякуємо. І я думаю, що буде ще продовжено обговорення і на інших секціях семінару, і на майбутніх семінарах цих важливих, цікавих питань. А зараз до доповіді я запрошую Наталю Володимирівну Моїсеєнко. Так, презентація запускається. Наталя Володимирівна, ми вас. Good afternoon, dear listeners. My name is Natalia Moiseenko. I would like to present you our paper, which titled Fluid Flow Modeling in Houdini. Computer graphics today is one of the main directions of information technologies that develops most strongly. By means of computer graphics, it is possible to do visible or visualize such phenomena and processes that cannot be seen in reality. It is possible to create the evident character of that in actual fact unobvious. Scientific visualizations in the graphic representation of data as to the means for a study and understanding of data. Sometimes such method is named the visual analysis of data. Distinguish scientific visualization and graphic presentation. Graphic presentation is created first of all for an information and result transfer by methods that it easily to understand. In scientific visualization prevails aspiration to understand data. However, often both method combine. From the point of view of calculation, SciVis is part of the greater field they named visualization. It plugs research in computer graphics, processing of images, high efficiency calculations, and other areas. The same instrument that is used for SciVis can be used, for example, for animation or multimedia presentation.
programmatic facilities that allow to create three-dimensional graphic arts, design the objects of virtual reality, and create on the basis of these models images very various. There are many software for creating graphic objects for presentations and demonstrations. The most popular tools 3D Max, Maya, Blender and Houdini will analyze it. Houdini from SideFX, it is professional programmatic package for work with three-dimensional graphic arts worked out by company SideFX. A main difference of this package is in that he is a visual programming environment, widely used in industry of visual effects for creation 2D images. Procedural approach on the basis of notes of Houdini provides to the digital artist a high power level, flexibility and control. This key working process likes to not all, but Houdini also has more traditional instruments for the direct cooperation with ground on the screen. As well as in Maya, this power level and not standard working process can be difficult for beginners. SideFX offers Houdini Apprentice, free version of Houdini FX that students, artists and amateurs can use for their personal non-commercial projects. A free version gives access to practically all functions of valuable Houdini FX for development of the skills and prosecution of the personal projects. Full function Houdini Indie also offers an accessible commercial variant for small studios. Also, Houdini is mainly used for dynamic environments and effects of particles. He includes a complete set of tools for artists that want to use him for other areas such as design, animation, or rendering. Houdini software is a suite of procedural modeling, animation, effects, physical simulations, rendering, and composition. To work with this software, you need to understand the basic principles of procedural modeling, that is, a number of methods in computer graphics to create three-dimensional models and textures. Procedural modeling is often used when it is necessary to create three-dimensional models of complex shapes, or when more specialized tools, such as modeling of plants, architects, etc., are required. With the feature provided by Houdini, you can build models, objects, simulations, and customize them, and test their performance by running and testing simulations directly in the editor. We created the simulation of fluid flow in Houdini. For the beginning of work with the design of stream of liquid, it is necessary to create an object that will be source of stream. In this case, this was a primitive SSphere. For that, it was added, not transformed. That will allow to change such parameters of sphere as size, position, and turn. In an order to visualize this as a liquid with different viscosity will flow down four surfaces, it is necessary to add another object that will imitate this surface. We'll change a size and position of sphere by means
of not transformed so that she was above a sloping surface. We'll use Node's flip source and DOP network in an order to add two properties where the sources of node particles that will imitate the fluid flow. Node DOP network contains another network of Node's slip swivels that is responsible exactly for creation of particles. Connecting the network of flip solver to the sphere, it is possible to see that around here the cloud of particles was formed. Now particles are only created around a sphere. In order to imitate behavior of stream of liquid, it is necessary to connect to the network of flip solder node gravity. It will cause particles to fall vertically down. Starting a simulation, it is possible to see that behavior of particle anymore looked like behavior of fluid flow. But now, particles only fall downward within the limits of the set area and in any way does not cooperate with a surface that was added before. To realize it, it is needed to add a reference to the static object to the network of flip solver, namely Node's static object and static solver. Executing previous manipulation and starting a simulation, it is possible to see that particles physically correctly to fall vertically down and flow down from a sloping surface to the container. At this stage, the particle stream behaves as a liquid that does not have properties such as viscosity, temperature, or density. You can add these properties in the flip solver network settings window. The viscosity of the liquid is the viscosity parameter. In this model, we set it to 100. By running the simulation again, you can see how the viscosity parameter affects the fluid flow behavior. The stream flows from the surface much slower and looks like a viscous substance such as honey. The result of the behavior of liquids with different viscidity can be seen in feature. Next, let me show you our videos. The first one demonstrates fluid mixing simulation. And second illustrates simulation of fluid flow with different viscosity parameters. Conclusions. Application for creating three-dimensional models and structures expands the functionality of education in the field of physics and information technology. This makes the learning processes more visual and fun. Using the proposed software and the models implemented
In it is more productive than using traditional experiments and video materials. The appropriate form of training using interactive presentations in a virtual environment is useful for deeper understanding of the simulated processes by visualizing and complex objects. Thank you for your attention. Дякую за доповідь. Є декілька питань в чаті, дуже багато, які ще не встигли, я думаю, написати, в тому числі і я. Але, будь ласка, ви можете відповісти. Дякую за запитання. Так, перше запитання. Ви використовуєте вільну версію програми? Так, ми використовуємо вільну версію програми. Я вже згадувала, що є версія Houdini FX, яка призначена для студентів для навчання, для вільних розробників, тобто не для комерційного використання, не для якихось крупних більш організацій, які можуть собі дозволити заплатити за більш дорогу версію. Вона дещо обмежена, але для наших цілей її досить. Далі, яка численна потужність комп'ютера необхідна для вдалого моделювання? Ну, я вам зараз не скажу прям так, такі точні характеристики, але комп'ютер досить потужний і потрібен на час саме створення цієї презентації, тому що обчислення проходять ну, досить довго, декілька годин можуть проходити. Але потім вже для демонстрації саме готових презентацій потужність вже має, ну, може бути будь-яка. Тобто це звичайний MP4 файл, який можна демонструвати, можна викладати його в інтернет, тобто немає таких дуже досить високих вимог. Так. Не бачу. Чи аналізувалась точність моделювання фізичних процесів? Ну, ні, ми не порівнювали з... Я б так не порівнювали з тим, що відбувається з точними, з аналітичним моделюванням, тому що ну, досить прості процеси, вони більш використовувались, скажімо так, для того, щоб вивчити можливості цієї програми, створити таку презентацію, яка буде наглядною, буде видно, як все відбувається. Тобто, ну, тут нема чого було порівнювати, власне кажучи. Так. Чи порівнювалися отримані моделі з тими, що отримані за допомогою інших засобів? Не порівнювали. Ну, з того ж, що це досить простий процес, воно наглядно видно навіть без якогось порівняння. Тобто, якщо ви задаєте в'язкість рідини, можна її взяти таблично з того, що нам відомо з фізики, і ви побачите, наприклад, що видно, що як тече вода, і як тече, наприклад, той же мед, будуть відрізнятись потоки цієї рідини. Ну, якимось таким чином. Ще, наприклад, хочу сказати про вільні версії програми. Згадала, вибачте, повернусь. Значить, зараз майже всі компанії, які презентують це програмне забезпечення, що я згадувала, і той же Cinema 4D, вони випускають версії для студентів, вони безкоштовні, треба тільки зареєструватись викладачу, і студенти, потім вказуючи свого викладача, також можуть собі взяти цю безкоштовну версію. Вони досить ну, мають невеличкі обмеження, тобто студенти можуть навчатись на досить пристойному програмному забезпеченні. Тому рекомендую колегам, кого цікавить, це можна зробити. Так, ну там є додаткове допитання з приводу натурного експерименту. Було б цікаво для, ну, відповідно, не дуже складних експериментів провести його вживу і порівняти з тим, що ми отримали два відео. Дякую. Моделі, да. Дякую за ідею, ми спробуємо. Дякуємо вам за цікаву доповідь. Дійсно, такі середовища моделювання, де і фізичні процеси моделюються, і
гарно це відображається з відеофотореалістичністю. І от ця та наступна доповідь якраз теж є визначальними для нашого семінару. Адже один із авторів цієї доповіді, Михайло Вікторович Моїсенко, якраз виконував свою дипломну роботу за консультування людини, на чию честь названо цей семінар, Іллі Олександровича Теплицького. А Геннадій Михайлович Кравцов, якраз наступний доповідач з Анастасією Юріївною Полінець, це саме ті люди, які нас запросили на семінар до цієї конференції, до ICTERI. Тому щиро-ще раз дякуємо доповідачам, чекаємо на подальшу роботу і відповідне розширення цього спектру експериментів. Дякую за увагу. Я бачу, до нас приєднався Геннадій Михайлович, попри власну зайнятість якості керівника іншого семінару, але я бачу також і Анастасію Юріївну. Запрошую нашого вельмишановного технічного адміністратора запустити відеопрезентацію доповіді. Interactive augmented reality. We invite your attention to a report on the topic. Interactive augmented reality technologies for module visualization in the school textbook. New information technologies are widely used in the development and use of electronic educational resources. Virtual and augmented reality technologies are actively used to improve teaching methods using information technology. The relevance of using AR in high and secondary school is significant when studying a wide range of disciplines for visualization of models of system and process, detailing the presentation of properties of complex objects, visualization of abstract objects, conducting virtual excursions and travels. In this work, we explore augmented reality methods and technologies for visualization of illustrations in a school textbook. Augmented reality is an interactive experience of a real-world environment where the objects that reside in the real world are enhanced by computer-generated perceptual information. Next slide about use case diagram of AR application that contains the following main elements of visualization system. Scan QR code can be a marker of the first interaction of the user and the system. It is assumed that each textbook has its own QR code. This user case is called when the user wants to scan the QR code on the front of the AR pop-up book. Scan AR markers. This interaction is called when the user wants to scan the various AR markers in the AR pop-up book after successfully scanning the QR code of the AR pop-up book. View overlaid information. This interaction is called when the user wants to view information overlaid after successfully scanning the AR markers. View help. This interaction is called when the user wants to view help information. It is a simple call that terminates after the information is displayed. Quit. This interaction is the link to the application endpoint. All calls to this use case represent a request to terminate the application. This slide shows model of a learning system using AR. The model consists of three objects: schoolbook, smartphone, database. Next slide shows software modeling and design. The application for learning with AR usually consists of the following components. Help, instructions for this application. View object, the camera screen for trigger scanning appears. Levels, opens the screen to select the level of the scenario. Level, opens the selected level. Exit, exit from the application.
use case diagram for interaction with AR application. When application for AR wrapped, the student gets to the main menu of the program. By clicking on the Help button, you can find out the instructions for this application. By clicking on the Exit button, it will close the application. By clicking on the Levels button, a screen appears to select the level of the game that corresponds to the lab number. By clicking on the Level First button, the user is inside the virtual space organized according to the requirements put forward to conduct this virtual laboratory work. This slide shows the sequence of user action when working with the application for learning of process with augmented reality. Software model for AR application. Consider a software model for construction a learning system using AR. Unity 3D allows to develop applications for Android. Vuforia is an augmented reality mobile platform supported on Unity 3D. AR camera initializes image with the image that the camera transmits. Image is a graphic object from the database, which is the trigger for the AR application. 3D models, multimedia 3D objects in the public storage for users, asset store, Google search, or developed own models, 3D Max. Static elements, elements that the user cannot move. Dynamic elements, elements that the user can move. Lean is a class library of the Unity 3D platform for managing objects. Rotate, rotate an object. Scale, resize an object. Move, move an object. Database, Vuforia platform database which stores images for later use in the application. Book, school textbook with images that serve as triggers in an AR application. PNG, JPG images. Images and other multimedia resources that are added to the database. Class diagram for AR application. To use the software for its intended purpose, you must have a textbook with triggers and a smartphone with an AR application. The application will display a scene with a 3D model depending on the trigger found. Each trigger has its own scene. The trigger is the image in the textbook. The camera initializes the image and displays a model that is attached to this image. Science Vuforia is supported only by mobile devices running Android 4 and iOS 7 and higher. This is a prerequisite that must be observed. The interaction of objects occurs after the user presses certain control buttons that trigger a trigger set for interaction between objects. This slide shows the example of using a learning system with AR. As an example, consider a school textbook in physics for grade 8 edited by Baryakhtar and Dolgy. Topic: thermal conductivity, paragraph 2. Temperature depends on the size of physical bodies, page 15. An example of illustration of the property of thermal conductivity of bodies is considered in the textbook. First image. The user can move the candle along the diagonals X, Y, Z. If the candle is under the dart after some time due to the temperature change, the dart will change its angle of inclination. If after that the candle is removed, then the dart tilt will return to its original position due to the temperature change to the original one. This is confirmed by the laws of physics. Students can take part in this experiment themselves. Second picture. Unity 3D with Vuforia has developed a 3D model for the trigger.
It consists of the following elements: a tripod, a metal dart, nails. These elements are static. A candle, this is a dynamic element. A candle is a moving object. When the fire comes in contact with the metal dart and a certain time passes, 2 seconds, the nail begin to fall in turn, thus confirming the experiment. Third picture. During the climbing of the tube for removing the vapor, the pressure inside the flask increases and this gives rise to the boiling point of the liquid. The repeat button updates the application to its original characteristics. All objects fall into their original places. We will demonstrate one of the examples now. The results of expert's assessment. We applied an expert method to assess the prospects of using AR in the educational process. 16 experienced teachers of secondary schools of Kherson were interviewed. Experts assessed the prospects for using AR technology to visualize 2D and 3D models of educational objects. For evaluation, a 5-point Likert system was chosen. An expert assessment of the quality and prospects of using training resources can be considered sufficiently reliable only if the expert evaluations are in good agreement. Therefore, statistical processing of the result of expert evaluation should include an analysis of the consensus of experts. Conclusion and future work. New teaching methods using information technology are in priority today, especially when studying natural science in secondary school. We described the training methodology and proposed a model of the training system using augmented reality technologies. Currently, such training systems are in demand both in higher and secondary schools. Teachers and students can use this electronic resource both in the classroom, at school and university, and at home. A survey of secondary school teachers and students of KSU showed the readiness of this category of users to work with augmented reality technologies. The proposed model of the training system has been tested in the process of STEM education. The developed model can be used as a means to create a basis for future research, development, and dissemination in the system of educational institutions. We plan to introduce a system using virtual and augmented reality technologies in the school educational process of the STEM School of Hirschland State University. Thank you for attention. Thank you very much, very much. We have some questions. We have three questions. У нас есть три вопроса. Первый вопрос Заремы Сайдаметовой. Он звучит так. Какие инструменты обучения с использованием AR-технологии вы можете рекомендовать для использования в средней и высшей школе при обучении? У нас такой опыт, что мы работаем со студентами нашего университета, и тематика у нас сейчас сфокусирована на визуализации обычных учебников, в частности по физике. И именно эта задача и сейчас стояла перед нами в этом докладе. Мы используем
те такие технологии и платформы разработки, как Unity и библиотеку Vuforia. Следующий вопрос. Чи є ваші роботи інтерактивними і чи можна побачити приклад? Дякую за запитання. Іменно ми зараз робимо фокус на інтерактивних приложеннях доповненої реальності. Прежде всього, це технологія, вона лежит в основе разработки виртуальных лабораторных работ, вот, и для того, чтобы их можно было, виртуальные лабораторные работы, выполнять с использованием мобильных устройств, именно интерактивность и мы используем в наших программных системах при визуализации. В докладе, к сожалению, не очень коротко прошел видеоролик демонстрации работы вот именно процесса визуализации, поэтому действительно не удалось там продемонстрировать. Почему-то задержки шли в видеоизображении. Какие преимущества дополненной реальности по сравнению с другими методами визуализации? Действительно, нам видится основным преимуществом то, что сейчас использование мобильных устройств, прежде всего смартфонов, является повседневным в практике студентов. И да, и у учеников тоже средней школы. И поэтому очень удобным просто при наведении камеры смартфона на рисунок или другой маркер мы можем посмотреть модельное представление процесса либо системы в более детальном виде и с визуализацией процессов, которые мы можем и не увидеть просто и на рисунке, либо прочитать это в описании к рисунку. Времени много приходится. Вот в дипломной работе опыт последних лет показывает, что на диплом выходят студенты, когда они разрабатывают максимум две темы по визуализации. В каждой теме это примерно 5-7 визуализаций. Это максимум, на что нам, чего нам удавалось достичь. Спасибо за вопросы. Спасибо вам большое за доклад. Действительно интересно. И, конечно, сейчас использование дополненной реальности играет еще и большую мотивационную роль для учащихся, как новая интересная технология, но и потенциал объединения привычных нам учебников, построение таких вот связей с виртуальными электронными ресурсами через дополненную реальность, я думаю, будет еще развиваться, и мы увидим много качественных работ вашего коллектива. Спасибо. Спасибо за внимание. Спасибо большое. Ну, пользуясь случаем, небольшой анонс. Мы на данный момент исчерпали программу первой сессии нашего семинара. В час дня мы продолжим вторая сессия.
которые будут и доклады, посвященные вопросам, в частности, визуализации, и очень интересный блок докладов по образовательной статистике. Если будет возможность, пожалуйста, присоединяйтесь.